важливо також зрозуміти, що в нас взагалі відбувається на, не знаю, цьому антикорупційному фронті. І, не знаю, я навіть по дорозі сюди йшов і побачив, що їхала машина з мегафонами на даху, якась люстраційний комітет, я просто не знаю, про який вже йдеться, бо їх, по-моєму, більше, ніж один. Але, в всякому разі, вони закликали прийти на мітинг цього тижня під Генеральну прокуратуру і вимагати відставки ЯРМ, Генерального прокурора та його заступника. На вашу думку, оскільки ви зустрічаєтеся, очевидно, з ЯРМ ближче до того всього, самі є фаховий адвокат, наскільки ЯРМ справді не відповідає зараз тому своїй посаді, від нього багато очікували. Пам'ятаєте, навіть там така була настанова від Порошенка, що от він там цитував свого улюбленого цього правителя сингапурського, та, здається, Лі Кван Ю, що от треба посадити свого найкращого друга, значить це запрацювало. З іншого боку, я знаю, ну, що принаймні в Грузії є така інформація, що близько 5000 за хабарництво посадили чиновників в перший рік, і так вони ламали хребет корупції. У нас я щось не знаю, ну, тобто є якісь інформація, порушили кримінальну справу, бо не те вугілля закупив, хтось ще щось. А де ці посадки пов'язані з корупцією? У нас корупція зникла? Ні, я розмовляю з людьми, які ходять в коридорах владних, і вони кажуть, що відкати працюють далі і на рівні міністерств. Ну, принаймні, так було до нового Кабміну. Ну, напевно, треба говорити про те, що ти знаєш. Я думаю, що ця справа, в якій я орієнтуюся, тобто справа, кримінальна справа про розстріл на Майдані 18-20 лютого, ситуація така, що справді був зроблений величезний обсяг роботи, оскільки велика кількість постраждалих, це 47 осіб, яким була заподіяна смерть 20 лютого поточного року. Разом з тим, слідство неналежним чином координувалося. Тобто була залучена велика кількість слідчих до цієї справи, але ми розуміємо, при такій масштабності злочинних діянь повинен бути якийсь один мозговий центр, в який би стікалися всі ці інформаційні потоки, який би бачив, де є недопрацювання по слідству, де потрібно посилити позицію, де потрібно залучити Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки України як оперативний підрозділ. І, власне, на цьому рівні координації зведення слідства є суттєві прорахунки. І саме цікаво, що, власне, на такому рівні, середньому ланковому рівні Генеральної прокуратури, слідства, є бажання слідчих самих розслідувати. Угу. Тобто є якийсь цей навіть запал в очах, що справді людям стоїть, вони мають бажання цю справу довести до логічного завершення. Але, на жаль, на рівні керівників управлінь, на рівні генерального прокурора немає цього бажання. Це можна навіть зробити висновок з того, скільки разів заслуховувалася ця справа. От в прокуратурі є таке правило по конкретним справам проводити регулярні заслуховування, коли слідчі звітують, що було зроблено, що потрібно зробити. І, власне, по найбільш резонансній справі, тобто розстріл 19-20 лютого, заслуховування було одиниці. І через це ця справа стала на сьогоднішній день, коли пройшло 8 місяців з часу цих подій, ми можемо, на жаль, констатувати, що зроблено недостатньо. Більше того, допущено багато помилок на рівні самого слідства. Ця справа є, безумовно, знаковою, але наскільки вона є, ну, не знаю, таким, чи можна її назвати таким лакмусовим папірцем? Якщо ми з нею щось зробили, значить щось зрушилося. Вона є якимось сигнальним таким пострілом? Однозначно. Однозначно, більше того, я думаю, що це є справа номер один, бо вона йде, оцей розстріл 19-20 лютого, ми повинні розуміти, що це була квінтенсенція цих всіх подій, які передували тому. Тобто організація злочинної групи на чолі з Януковичем, Захарченком, Якименком. Тобто це є ця ялинка, і розстріл майданівців – це основа цієї ялинки. Але наверху вже стоїть Янукович, який давав всі вказівки, Якименко, який давав всі вказівки, Захарченко, який давав всі вказівки. І, власне, якщо ми бачимо, що ця нижня ланка цієї ялинки десь вона неналежним чином вибудовується, то ми розуміємо, що до верху ми не дійдемо. Бо ця ялинка, піраміда розсипеться.